Нагадаємо, трьох учасників організованої групи затримали ввечері 31 січня в Мукачеві у ході спецоперації СБУ під час отримання $1000 США. Загалом зловмисники вимагали від бізнесмена передати їм $6000. У разі несплати погрожували чоловіку фізичною розправою. У затриманих вилучено вогнепальну зброю, наркотичні засоби та вибухопакети. 26-річний Іван Русин, який проходить у справі як організатор, вини своєї не визнав. Сітяр дав мені машину, а я на ремонт, а я домовився з Женьків. Він від мене не відповідав на телефоні мої дзвінки, брав гроші, і я хочу докази, яким чином я вимагав у Женьки гроші. Вони обґрунтовані. Захисник підозрюваного клопотав про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, мотивуючи, що злочин пов'язаний з побутовими відносинами. Мова йде про нібито повернення грошей за невиконаний ремонт автівки товариша середньої тяжкості. Є невиконання цивільних зобов'язань, і особу примушують їх виконати. Тоді чи відповідає правова кваліфікація змісту підозри? Не відповідає. Зможе піклуватися про свою бабусю, де він призначений офіційним опікуном. У свою чергу прокурор клопотав про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. З метою забезпечення виконання останнього покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігти його спробам переховуватися за органів досудового розслідування, спроб незаконно впливати на потерпілого свідків, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, а також чинити інше кримінальне правопорушення. Підозрюється вчинення кримінального правопорушення, в ході якого дружинка застосовує погрози фізичною розправою, можливо, і застосування фізичного насильства. Проте суддя обрав інший запобіжний захід – домашній арешт з електронним носієм для контролю. Варто додати, Іван Русин вже притягався до відповідальності за тримання зброї. Відбув умовне покарання строком 1.5 роки. Підозрюваний офіційно безробітний. Каже, живе та опікується 86-річною бабусею за рахунок тимчасових підробітків. Наразі слідчі дії у справі мукачівських ракетирів тривають.